Львів знову серед лідерів. Дружина мера Львова Андрія Садового Катерина Кіт-Садова виявилася найбагатшою з-поміж дружин міських голів та голів обласних військових адміністрацій. Журналісти проаналізували електронні декларації мерів та голів ОВА за 2022 рік. Зокрема, підрахували статки родичів очільників великих міст та областей, які вони вказали у своїх деклараціях. Згідно з декларацією свого чоловіка, Катерина Кіт-Садова володіє 17 тисячами акцій у телерадіокомпанії «Люкс», вартість яких можна оцінити в понад 2,9 мільярда гривень. За 2022 рік дружина Садового отримала 2,3 мільйона гривень від телерадіокомпанії «Люкс» та понад 78 тисяч гривень від радіокомпанії. У грошових активах родини Садового – 15,9 тисяч доларів. Зокрема, дружина мера тримала у готівці 28 тисяч доларів та 430 тисяч гривень, у банку – 6,7 тисяч гривень. Садовий також зазначив, що його теща мала майже 155 тисяч гривень на карті. Також, згідно з декларацією, сам Садовий нерухомості не має. Натомість у власності його дружини – житловий будинок на 660 квадратних метрів у Львові, а також дві земельні ділянки у місті. Крім того, Кіт-Садова має й два автомобілі – «Мерседес» 2021 року випуску та «Шкода Кодіак» 2017-го. На другій сходинці рейтингу найбагатших дружин мерів та голів ОВА розташувалася Влада Андріїв, дружина мера Ужгорода, а на третьому місці – Наталія Моргунова, дружина мера Вінниці. Водночас лідером за кількістю нерухомості та кількістю автомобілів став мер Черкас Анатолій Бондаренко, а мер Києва Віталій Кличко – найгрошовитіший голова. Максим Турчинський, телеканал НТА.